Один російський артист розказав колись історію, яка пояснює так звану загадкову російську душу. І наочно показує, як часто поводяться росіяни. Чи то під час дрібних побутових пакостей, чи серйозних катастроф, які вони постійно влаштовують. Їхав він у поїзді. Прокинувся від криків з тамбура. Кричала провідниця. Пасажири, які позбігалися на вереск, побачили, що весь тамбур вимащений гівном. А посеред тамбура стояв п'яний чоловік зі спущеними штанами і, трошечки погойдуючись, гордо дивився поперед себе. Чоловік теж був весь по вуха в лайні. «Ти що наробив?» – закричала провідниця. Чоловік перевів на неї погляд і, витримавши паузу, відповів. «А ти доведи, що це я». «А ти не кажи, що це я». Ця історія згадалася мені в контексті відкриття Олімпійських ігор. Бо дуже подібно, хоч вони і не росіяни, поводяться організатори образливого для християн перформансу. Якщо хто не в курсі про скандал на Олімпіаді, читайте детально у нас на сайті. А зараз кілька неочевидних міркувань про культурні коди, комунікацію, газлайтинг і церкву, яка перестала впливати на суспільство. Організатори видалили відео, яке викликало обурення, потім буцімто вибачилися, але зрештою перейшли до газлайтингу тих, кого образили. Зараз Оргкомітет Олімпіади дотримується версії, нібито їх неправильно зрозуміли. Кажуть, що не збиралися насміхатися зі святого для християн, а просто хотіли показати толерантне суспільство. І взагалі, мали на увазі бенкет богів Олімпу, а не тайну вечерю Леонардо да Вінчі. А якщо раптом хтось образився, ну то най вибачає. Ну, звучить, як у тому анекдоті. Перепрошую, а пані часом не повія? А що ж на це християни? Як завжди. Поділилися на табори, сваряться, виколупують одне одному очі вервицями в інтернеті, замість того, щоб влаштувати нормальний хрестовий похід. Жартую. Або проаналізувати, що ж це таке відбувається. У соцмережах модні і молодіжні католики здорової людини, як вони самі себе бачать, бігають в коментарі до інших, забитих середньовіччям радикальних фанатиків, якими вони їх вважають. І тицюють під носа рандомні картини різних художників, які могли би стати натхненням для скандального перформансу на відкритті Олімпіади. Мовляв, чого це ви вчепилися до тайної вечері Леонардо? Ніби інших картин у мистецтві нема. Ви самі собі придумали і самі образились. Можливо, комусь це дає почуття вищості над вузьколобими співбратами. А може хтось так просто самозаспокоюється. Ну бо, знаєте, легше нагримати на дурненьких християн, аніж стати в опозицію до сучасної повістки. Але навіть якщо й так. Хоча це спростовують самі задіяні квір-артисти. Але навіть якщо припустити, що організатори не усвідомлювали, як глядачі читають образ і неочікувано для себе зіткнулися з хайпом, вони все одно несуть відповідальність. Чому? Ну бо і в такому випадку це не аудиторія неправильно зрозуміла, це організатори неправильно прокомунікували. Тому що дуже важливий принцип комунікації каже, за те, як було сприйнято повідомлення, відповідає не сприймач, а повідомлювач. І якщо виник смисловий бар'єр у комунікації, ну, тобто коли якесь поняття чи символ може сприйматися по-різному, то це не просто ускладнює розуміння, ну і так сталося, а це свідчить про погану комунікаційну стратегію організаторів заходу. Тож, чи це просто недолуга підготовка відкриття Олімпіади і, ну, так випадково сталося, чи все ж таки продумана провокація, яка очікувано викликала реакцію. Крім того, не варто забувати про культурний код. Навіть не Франції чи Європи, а всієї західної цивілізації, на яку істотно вплинуло християнство. Дивно дивуватися, що в тій трависті виставі глядачі найперше побачили посилання на тайну вечерю, а не іншу картину, яка, до слова, знана навіть не всім тим, хто навчався на факультеті мистецтвознавства.
Бо ж про Давінчі знає і домогосподарка без освіти. Навіть якщо й асоціює його з романом «Код Давінчі». Ну, але все одно в масовій культурі і свідомості він є. Не рахуватися з цим – дурість або ж хитрість, яка придурюється. Те, що відбулося на відкритті Олімпійських ігор – це не просто перформанс і провокація. Це використання знаного культурного символу і намагання його підмінити чимось іншим. Якщо говорити про образу релігійних почуттів, ну то очевидно, що Бога образити неможливо. Він великий, він всемогутній. Ну хто ми проти нього? Але варто пам'ятати також, що коли церква мовчить, взагалі уникає діалогу зі світом, просто закривається в своїх стінах, вона перестає формувати суспільство і починає жити у світі, сформованому без неї, а згодом у світі ворожому до неї. Кожне суспільство має трепет і шанує щось сакральне. Має святі символи, святі образи, святі смисли, які нікому не дозволено ображати. Ну і зараз вони вже не християнські. Кілька прикладів з України, щоб далеко не ходити. У 2012 році голі активістки Фемен спиляли в центрі Києва хрест. Відео вперше з'явилося в ефірі російського каналу Russia Today. Ну, хто би сумнівався. Тоді суспільство обурилося найбільше тим, що це був хрест, присвячений жертвам репресій. Інший випадок. Під час останнього Євробачення, що відбувалося в Україні, висів величезний плакат «Свобода – наша релігія». І я не пам'ятаю великих обурень з цього приводу. Того ж літа, коли вже 3 роки тривала російська агресія на сході України, під час Маршу рівності в центрі Києва ЛГБТ-активісти йшли з гаслами про громадянську війну, про смерть нації квір-ворогам і так далі. Це обурило громадськість і змусило організаторів до пояснень. Але все одно через рік під час маршу жінок розгорнули банер із зображенням оголеної жінки зі встромленими в неї хрестом, мотузкою, вішаком і тризубом. Обурення громадськості викликала наруга над гербом. Зараз, коли триває повномасштабна війна, ми в Україні не допустимо будь-якої насмішки над державними символами, над жертвою наших захисників. Нещодавні сексуалізовані фото дівчаток на колінах страждального Ісуса в Шаргороді не дуже збурили суспільство. А наруга над могилою захисників у Києві загрожує вандалістці в'язницею. Адже пам'ятники і могили воїнів у свідомості людей мають більш сакральне значення, аніж хресна дорога. Ви піддаєтеся тиранії, коли ігноруєте різницю між правдою і тим, що хочете почути. Наголошує Тімоті Снайдер. Може, настав час нарешті визнати правду? Світ не ображає наші релігійні почуття, а заслужено топче ногами звітрілу сіль. Чому звітрілу? Про кризу в церкві я вже не раз говорила, і, можливо, до цієї теми варто знову повернутися, але зараз про інше. Коли церква не виконує свого покликання євангелізувати і пророкувати, коли перестає бути світлом світу, на її місце приходить якась заміна. Бо суспільство не може жити без священного, навіть якщо й прикидається дуже раціональним та нерелігійним. Світові потрібні пророки, які будуть закликати до навернення і викривати зло. Згадайте хоча б Грету Тунберг і вайб її публічних виступів. Світові потрібні проповідники. Проповідники, які будуть запалювати своєю риторикою і будуть надихати змінити світогляд. Світогляд і ціле життя. Світові потрібні свідки, чий приклад захоплюватиме. Та чи виконують своє завдання християни? І хто винен у тому, що люди слухають не тих пророків? Ми можемо надалі грати дурника і влаштовувати холівари між собою. Можемо вдавати, ніби все прекрасно і нічого не відбувається. Можемо шукати винних зовні. А можемо стати на шлях навернення, власного навернення, а потім свідчення своїм життям. І бути готовими до того, що, можливо, доведеться постраждати, відмовляючись від гімна, яке себе ідентифікує як шоколадка. Бо в очах світу це виглядатиме неполіткоректно. Зрештою,
кожному з нас обіцяно хресну дорогу. Іншого шляху спасіння нема. Крену і нуну.